Головна медична сестра пологового будинку номер 4 Євгенія Мірошнікова у професії працює вже протягом 21 року, з 18. На посаді головної медсестри жінка вже рік. Ми бачимо і радість, це народження дитини, це радість батьків, радість наша, що народилася здорова дитинка. Медична сестра – це зв'язок між пацієнтом і лікарем. Лікар зробив призначення. Біля хворого знаходиться медична сестра, біля хворого знаходиться акушерка. Сестра веде свій незалежний процес, вона контролює, вона доповідає, вона реагує. Перша – це дзвоник. Щось пішло не так. Чи все дуже добре? Я починала працювати з операційною, тобто мої обов'язки виходило тільки підготовка операцій, асистенція при операціях. Де засоби, стерилізація і все таке інше. Зараз це теж входить в мої обов'язки, але на мені ще контроль. Контроль за саме під режимом, який всього закладу, контроль за роботою іншого персоналу. За словами Євгенії Мірошнікової, коли до їхнього медичного закладу надходять важкі пацієнтки, важливо, як злагоджено спрацює бригада медиків. Коли вони згуртовано працюють, коли привозять жінку без свідоми, коли це потрібно в хвилини підняти, зробити, спасти життя, це дуже потім психоемоційно складна напруга. Сама велика радість, коли людина залишається живою. Якщо виникли якісь акушерські патології, дуже радісно, коли достаєш, а дитинка та жива, здорова. Ми завжди працюємо на Рубіконі, ми завжди працюємо з хворобою. Це складно і зрозуміти пацієнта, і щоб пацієнт зрозумів тебе. За інформацією Департаменту охорони здоров'я Запорізької обласної державної адміністрації, загалом в Запорізькій області майже 15 тисяч молодших спеціалістів з медичною освітою. У комунальних закладах охорони здоров'я нині їх працює понад 12,5 тисяч осіб. Деяких з них сьогодні відзначили подяками від голови Запорізької обласної державної адміністрації. Анастасія Шевченко, Владислав Каящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.